До середини XII століття в Європі сформувалася нова художня течія. Поширилися нові стилістичні принципи та естетичні форми, які появилися при створенні соборів Північної Франції. Так виникло готичне мистецтво, що стало визначальним для цілого періоду європейської культури. Термін «готика» був введений в епоху Відродження. Так художники цієї доби називали середньовічне мистецтво, вважаючи його породженням варварського племені готів, яке зруйнувало Рим. Центром релігійного, культурного та громадського життя того часу став міський собор – великий християнський храм, втіливши у собі основні риси мистецтва готики. Найяскравіше готика відобразилася в архітектурі – собори в Ам'єні, Ремсі, Парижі, Кельні. Готичне мистецтво є символом квітучих торговельних і ремісничих міст-комун. Зміцнення міських ремесел сприяло формуванню міської культури. У багатьох містах на базі церковних шкіл виникли університети, які перетворилися на своєрідні інтелектуальні центри. Запам'ятайте характерні особливості готичного стилю. Символіко-алегоричний тип відображення дійсності, верховенство архітектури в системі мистецтв. Культове призначення мистецтва. Релігійна тематика – співвіднесення з вічністю, з вищими і раціональними силами. Інтерес до людських почуттів, повернення до індивідуальності, каркасна система побудови соборів, розкішний декор споруд, скульптурне оздоблення, величні та витончені інтер'єри, ажурні орнаменти, кам'яні мережеві різьби, стрільчаті склепіння, кольорові вітражі у вигляді стрільчатих ар. Готика – від назви германського племені готів, готичний стиль – це художній стиль європейського пізнього середньовіччя між серединами XII і XVI століть, який найяскравіше виявився в архітектурі та характеризувався легкими, гострокінцевими будівлями, стрімко спрямованими вгору, численним оздобленням скульптурами, вітражами, виточеним різьбленням з каменю. Особливості готичної архітектури. Міські архітектурні ансамблі, культові і світські будинки, замки, укріплення, мости, колодязі. Міська площа оббудована спорудами з аркадами. Торгівельні та складські приміщення містяться на нижніх поверхах. Вузькі фасади дво- або триповерхових будинків з високими фронтонами. Оточення міст – могутні стіни з прикрашеними в'їзними вежами. Замки королів і феодалів – це складні комплекси фортечних, палацових і культових споруд. Характерні риси – гостроповерхові споруди зі стрільчастими склепіннями, великою кількістю кам'яного різьблення і скульптурних прикрас. Собор став вищим зразком синтезу архітектури, скульптури і живопису з багатобарвним сяйвом вітражів, що робили сильний емоційний вплив на віруючих. Грандіозні готичні собори вирізнялися висотою, місткістю, ошатністю, видовищним і багатим декором. Готична архітектура основана на новій конструкції зводу. Якщо в романській церкві звід тримався на стінах, то в готичному соборі він опирається на арки, а ті, в свою чергу, на стовпи. Така конструкція давала можливість створити небачені доти по висоті та ширині внутрішнього простору собору. Гігантські шпилі та вежі, портали архітектурно оформлені входи, стрільчаті вікна та арки, весь образ собору був підпорядкований прагненню вгору, до Бога. У готичному соборі зникла рівна поверхня стін, тому стіни й розпис, фрески, поступився місцем вітражу. Ззовні та всередині собор прикрашало безліч рельєфів і статуй. Розгляньте зображення готичного храму. Спробуйте створити власну ілюстрацію цієї споруди за допомогою простого олівця.
Собор Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі, Собор у Парижі, присвячений Діві Марії. Собор Паризької Богоматері – один із найпрекрасніших витворів готичного мистецтва. Собор являє собою п'ятинефну готичну базиліку, яка одночасно може вмістити 9 тисяч осіб. Його довжина – 130 метрів, висота веж – 69 метрів. Головний західний фасад ділиться на три яруси. Нижній, що складається з трьох порталів, середній – галерея королів з вікном розою, і верхній – вежі. Портали багато оздоблені скульптурою. В інтер'єрі собору домінує сірий колір каменю, з якого складено стіни і стелю. Як і в інших готичних храмах, у цьому соборі немає настінного живопису, але присутні численні вітражі. Вітражі вікна рози, що має 13 метрів у діаметрі, відтворюють близько 80 сцен зі Старого Завіту. Це вікно чи не єдине дійшло до нашого часу в незміненому стані. Майже всі інші вітражі собору – пізніші копії. Саму будівлю сильно пошкодили ще в роки Великої Французької революції. Капітальну реставрацію було проведено лише в 1841-1864 роках. Головний готичний собор Англії – Кентерберійський. Собор близький за побудовою до зразки французької готики. Зодчі при зведенні цього собору, а точніше при його реконструюванні, вперше відмовилися від традиційних нормандських круглих арок, створивши готичні стрільчасті арки. З цього часу готичний стиль закріпився в англійській культовій архітектурі. Англійська архітектурна готика зберігла прямокутні видовжені об'єми. Тло заповнювали декоративними елементами, що на фасадах утворювали справжні екрани декорації. За ними важко було розпізнати побудову інтер'єру. Декор, форма вікон, малюнки віконних перетинок тощо головує і першим кидається у вічі. Кельнський собор – Римо-католицька церква в Кельні, Німеччина. Собор відомий як пам'ятка християнства та німецького католіцизму готичної архітектури. Собор входить до світової спадщини. Це один з найвідоміших архітектурних об'єктів Німеччини та найзнаменитіша пам'ятка Кельна. Спорудження Кельнського собору почалося з 1248 року і тривало кілька століть. Споруда завжди 144,5 метра, а її дві вежі сягають 157 метрів у висоту. Собор – одна з найбільших у світі церков і найбільша готична церква у Північній Європі. Через свої величезні дві вежі він також має більший фасад, ніж будь-яка інша церква у світі. Готична архітектура зазвичай використовувала тесане каміння, пісковик, мармур. Але на тих територіях, де природні поклади каменю були відсутні, використовували цеглу. Перш за все, це характерно для готичних споруд північних князівств Німеччини та Польщі, а також північних країн Європи. Цеглу використовували не тільки для побудови невеликих житлових будинків, а й для величних готичних соборів. При використанні цегли значно обмежувалося створення готичних візерунків, зроблених з тесаного каменю.
Тому зодчі почали застосовувати фігурні лекальну цеглу, яка надала можливість створювати справжнє готичне плетиво. Розгляньте зображення соборів, порівняйте цегляну та кам'яну архітектуру готичного стилю.